наповняв молоді і двигав ними, Господь, щоб він вів їх вперед, поклоніння, впізнання Твоєї благодаті. Ми славимо Тебе, Ісус, бо Ти достойний слави. Будемо співати, поклонятися, Господь, молодь. Death is beaten, you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. Empty cross, the empty grave. Life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. He's alive.
Дякую, молодь, thank you. It's always fresh, refreshing to see young people to worship God and expressing their love for Jesus. It's always a special refreshing feelings to me, at least. I don't know about you guys. Always good to see a little kid or young generation to move forward, and we just sit and enjoy. I'm already in that kind of state, so I'm enjoying it. Хай Бог благословить всіх, хто прийшов. May God bless you, everyone. And тепер ми будемо слухати Слово Боже. Я думаю, що кожен з нас, наверное, задумався о такій темі, як прощення. Прощення не тільки, як Бог нас прощає, но як ми себе прощаємо. Я думаю, ми, як християни, коли ми прийняли Ісуса Христа, ми пережили це прощення від Господа. Но я смотрю даже на свою жизнь, на других жизней, как они делятся своим свидетельством, то, что еще труднее стает прощать себе, когда ты уже есть христианин. Когда ты что-то сделал, тебе очень трудно прощать. Я сегодня бы хотел говорить, как Бог смотрит на прощение. Как Бог смотрит на нас, когда Он прощает. Как Бог смотрит на нас, когда мы с искренним сердцем приходим к Нему и просим прощения. Сегодня буду читать от Исаия 55 глава. Да? Можно? Да? Тут. 7 минут тогда. Окей, я тогда с переводом. Давайте мы откроем Исаия 55 глава. Let's open Isaiah chapter 55. С первого стиха. Verse 1. Ниже. Жаждущие, идите все к водам, даже и вы, у которых нет серебра. Идите, покупайте и ешьте. Идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Come all who are thirsty, come to the waters. And you who have no money, come buy and eat. Come buy wine and milk without money and without cost. Я, чтобы дальше не читать, потому что у нас не есть много времени, перейду к стиху восьмому. For the lack of time, I'm going to go to verse 8. Мои мысли, не ваши мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Иногда мы думаем об этом стихе, что Бог намного разумнее нас. И когда мы читаем это, думаем, да, когда мы что-то думаем, мы строим какие-то планы, Бог не так думает, как мы. Бог лучше думает. When we read through these verses, sometimes we think that God thinks as we do, but He thinks way better, higher. Это правильно. And that's right. Но я думаю, здесь не об этом идет речь. But this is not what it talks here about. Здесь Исаия, он говорит о Боге, который, когда он прощает, то он не так думает о прощении, как мы думаем. Here Isaiah talks about God that when he forgives, he forgives different than we think he would. Перед этим написано такие слова: да оставит нечестивый путь свой, стих 7, и беззаконник помыслы свои, и да обратится к Господу, и он помилует его, и к Богу нашему, ибо он много милостив. In verse 7 it says, let the wicked forsake his way, and the evil man his thoughts. Let him turn to the Lord, and he will have mercy on him. И после этого мы читали, что и мои мысли, не ваши мысли. То есть, когда Бог прощает, то Он прощает полностью. And then we read that my thoughts are not your thoughts, so when God forgives, He forgives completely. Так как мы думаем, наши мысли достигают до того, что Боже, прости нас, мы молимся Богу, мы исповедуемся в своих грехах. Sometimes when we ask God for forgiveness, when we confess our sins, и потом у нас появляется какое-то сомнение, что Бог не простил нам. And then we still have that doubt that God did not forgive us. Вторая глава, первое послание Иоанна, вторая глава. 1 John chapter 2. First one. Первый стих. First verse. Дети мои, это пишу вам, чтобы вы не согрешили. А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая перед Отцом Иисуса Христа, праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, не только за наши, но и за грехи всего мира. You could follow on the screen, I can't open it. А перед этим написано в 8 стихе,
В 9 стихе: «Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, простит нам грехи и очистит нас от всякой неправды». In the same chapter, verse 9, it says that God being just, He forgives and cleanses us from all unrighteousness. Понимаете, как Бог думает, когда Он прощает? So what does God think when He forgives? Бог не так думает. Он, когда прощает, Он говорит, что как восток далеко от запада, так я откинул твои грехи. He says, as east is far from west, that's how far I've thrown away your sins. Мы иногда бываем как водолазы. And sometimes we are like those divers. Когда Бог закинул наши грехи на дно моря, when God threw our sins into deep of the sea, мы начинаем нырять. We dive. Начинаем искать тот грех. We start looking for that sin. Мы начинаем сомневаться, что Бог это сделал, и Он сделал это, чтобы забыть, а не чтобы не забыть. And we start doubting, we think that He still remembers it, He didn't do it to forget it completely. Когда мы последний раз не смогли простить себя? When was the last time that we couldn't forgive ourselves? В Библии написано, что Он верен и праведен и простит нам наши грехи. Bible says that He is faithful and just to forgive our sins. Если мы исповедуем. If we confess. Когда мы исповедуем грехи наши, and when we confess our sins, мы постыдаем грех. Мы постыдаем грех. We put sin, like, we look at sin as a shameful deed. Yeah. Мы смотрим на грех, и мы постыдаем его. Мы говорим, что, Боже, мы сделали это, и это грех. Then we are ashamed of that sin, and we know, recognize that before God. Это что-то ненужное. It's something useless. Это что-то, что огорчает тебя, Боже. It's something that makes God sad. И как вы думаете, хочет ли Бог, чтобы у нас было то, что Его огорчает? And do you think God wants us to have something that makes Him sad? Конечно же нет. Of course not. Если мы исповедуем, if we confess, Он выбрасывает это. He throws it away. Это было в Старом Завете. And that was in Old Testament. Когда мы читаем в Исаии, что говорит, что мои мысли не ваши мысли, я не смотрю так на прощение, как вы смотрите. He says that my thoughts are not your thoughts. I don't look at forgiveness the way you do. Тем более в Новом Завете. Furthermore, in New Testament. Когда мы имеем совершенную жертву, совершенное прощение, не только покровительство или только как бы накрытие греха, но просто этот грех, он умывается кровью Иисуса Христа. When we have this perfect sacrifice, not just something that covers the sin, but something that washes the sin away. Насколько больше мы можем быть уверены, что Бог нам прощает, когда мы исповедуем свои грехи. How much more assured we could be that God really forgives our sins. Что делается с нами, когда мы сомневаемся, что Бог нас простил? What happens to us when we doubt that God forgave us? Мы продолжаем прощать, просить у Бога прощения. We keep asking God for more forgiveness. Мы знаем, что мы просили вчера Его. We know that we were asking Him yesterday. Но мы забыли, что наши мысли это не Его мысли. But we forgot that our thoughts are not His thoughts. Если Он сказал, что я думаю по отношению к этому намного по-другому, как вы, то мы должны принимать Божье мнение. If He said that I deal with this differently, then we should accept God's opinion. Не наше, не так, как мы думаем, Бог прощает. Not the way we think God forgives. На чем основывается наше прощение? So our forgiveness is based on what? На том, как мы думаем, как Бог прощает, или как Бог думает, как Он прощает нам. On what we think about God's forgiveness or the way God does actually forgive. Мы должны думать, как Бог нас прощает, как Он сказал. We should think how God forgives us the way He actually said He would. Я сейчас буду заканчивать, и когда мы читаем 55 главу от Исаии, там написано, что когда дождь падает на землю. In conclusion, I would like to say in Isaiah 55, it says when it rains. 10 стих. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напаяет землю и делает ее способной рождать и превращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест, так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. As the rain and the snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish, so that it yields seed for the sower and bread for the eater. So is my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire. Исаия перед этим говорил, что Бог будет начинать прощать языческим народам.
And I'm saying that God will start forgiving all the Gentiles. Это было в Старом Завете. And that was in the Old Testament. И Бог сказал, что я думаю по отношению к ним не так, как вы думаете. Я думаю по отношению, как простить их, не так, как вы думаете, что я буду прощать их. And God says that my thoughts of forgiveness for them are different than yours. И теперь мое слово исходит, я говорю, я им прощаю. And here my word comes out, and I say, I forgive them. Если они исповедуют грехи свои, я им прощу. If they confess their sins, I will forgive them. Теперь, как бы вы ни думали, мое слово сошло с небес. And doesn't matter what you think, but my word has gone forth. И как дождь не сходит, и он не возвращается ко мне тщетным, так и словом, если я сказал, что я ему прощаю, я ему простил. And like that rain that does not come back without being fruitful, the same as my word. Не важно, что будут говорить о вас люди, если вы попросили Господа прощения, Бог прощает вас, если вы исповедали этот грех. No matter what people say, but if you ask God for forgiveness, He does forgive you. Иисус сказал женщине, говорит, кто тебя осудил? Jesus asked the woman, who has condemned you? Она повернулась к нему и сказала, никто. And she said, no one. И я не осуждаю тебя. And he says, so I don't. Но иди, больше не греши. But go and sin no more. Сегодня я хотел бы подбодрить вас всех. And I would like to encourage you more. Чтобы мы были чистыми в Господе. That we would be pure before God. Чтобы мы верили, что когда мы просим Бога прощения, то Он прощает. So that we would believe God that when we ask for forgiveness, He forgives. Потому что Он верен и праведен. Because He's faithful and just. Если Он сказал, if He said, Он сделает. He will do it. Сейчас мы будем молиться. And now we're going to have a prayer. Возможно, среди нас будут те, которые в своей жизни переживают и сейчас переживают те моменты, когда они не могут себе простить за какой-то грех. Maybe some of us here have some kind of sin in our lives that is bothering us. Что Бог нам давно простил, но мы не можем себя простить. And we know that God has forgiven us, but we can't forgive ourselves. Мы должны попросить у Бога прощения. We should ask God for forgiveness. И не думать, что мы разумнее Бога, который простил нас. And stop thinking that we are smarter than God. Who forgave us? Потому что его мысли не наши мысли. Because his thoughts are not our thoughts. Давайте мы все встанем. Let us rise. Господи, мы благословляем имя Твое Святое, Дух Святой. Мы прославляем Тебя, Царь Царей. Мы величаем Тебя, потому что Ты есть наш Бог, а мы есть Твои дети, Господь. Я прошу сегодня за каждого, кто есть на этом месте. Кто, Господь, в своей жизни спотыкался, Господь, но он просил Тебя прощения, но не может себе простить во имя Иисуса Христа. Ты, Господь, и напомни мне этот стих, что Твои мысли не такие, как наши мысли, Господь Иисус, и что мы не есть больше милостивы, Господь, но Ты есть более милостивый, и Ты милуешь нас, Господь. Ты тот, который прощаешь нам наши беззакония, Ты тот, который очищаешь нас от всякой неправды. Стоит ли нам исповедать этот грех, как Ты говоришь, что кровь Твоя святая, она омывает нас от всякого греха, от всякого беззакония, для того, чтобы мы шли дальше, и мы могли жить свято, чтобы мы могли жить без сомнения. А сегодня молюсь, Господь, за тех, которые сегодня в этом состоянии, Господь Иисус. Те, которые, Господь Иисус, не могут поверить в то, что Твоя сила, в Твою силу крови, Господь Иисус. Я знаю, что эта кровь, она далась Тебе, Господь, Ты отдал ее всю, Господь, за нас. До последней капли Ты отдал ее, чтобы эта кровь, она омывала, Господь, всякий наш грех. До последней капли нашего греха, Господь, чтобы эти капли, они омывали, Господь. Если Ты очищаешь полностью, Господь. Если Ты освобождаешь, Господь, Ты освобождаешь полностью, и во имя Иисуса Христа. Пусть, Господь, Ты дашь нам это понятие, что, Господь, в Тебе, Господь, мы святые, и что мы в Тебе освящаемся. Когда мы согрешаем, что мы дальше освящаемся, Господь, потому что это есть процесс, над которым Ты работаешь, Господь. Мы благословляем имя Твое Святое, Господь. Сегодня, Боже, мы, наверное, чувствуем себя неспособными, недостойными, Господь, даже говорить здесь, даже, Господь, возвращаться, Господь, и говорить к Тебе о прощении. Но Ты нас удостоил не по нашим делам, не потому, какие мы добрые или плохие, но потому, что Ты послал Сына Своего, и веруя в Сына Твоего, мы имеем эту жизнь вечную. Славим Тебя, благодарим Тебя, Господь. Благослови это служение дальше, Господь. Пусть сила Духа Твоего Святого пребывает на нас, на каждом, Господь Иисус, чтобы Твое действие, Господь, сегодня исцеляло каждого, Господь, который духовно глухой, немой, который погряз в грехе. Ты сегодня способен, Господь, вырывать даже тех, которые называют себя верующими, но которые погрязли в этом грехе. Во имя Иисуса Христа, Господь, мы просим Тебя, освобождай, Дух Святой. Господь, пусть каждый сегодня исповедует грех и будет уверен, что Ты прощаешь ему полностью, что Ты его освобождаешь от всякого греха. Ибо Ты сказал, что
Если исповедуем грехи свои, то ты, будучи верен и правдив, простись нам наши грехи, очистись нас от всякой неправды. Славим Тебя, Господь, благодарим Тебя. Тебе пусть несется хвала и честь Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Ты всемогущий Бог, Ты всемогущий Бог, Ты всемогущий Бог.
на что, всегда рада с ним быть. Радость – это Божий ответ. Плохо, когда радости нет. В сердце Иисус у меня. Иисус – моя жизнь, Иисус – моя жизнь. Добрий вечір, слава Богу! Чути, тут монітор не чути, чути, все добре. Я дуже радий бути серед народу Божого. Ви знаєте, ми часто пісню співаємо: «О, яке чудесне все, що Господь створив!» А це Він створив тебе і мене. Які ми чудесні! Ви знаєте, які ми раді. Ми дуже завжди, як сестри співають прекрасні голоса, після них вже співати, ви знаєте, не так і comfortable, але постараємося прославити Господа. Thank you.
Скажи мені слово утіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову звеніли прекрасні нові мелодії неба ранковій тиші. Вона, ви знаєте, ця пісня, яку я хочу заспівати, вона полишилась на моє серце. Не знаю чому, тікав від неї, але...
Ты смерть я, и каждый в нем актер. Селится действует, меняй маски лихо. Ведь каждый своей жизни режиссер. А жизнь уходит незаметно, тихо. Вот маска висит шаг, а вот герой. И сильный слава непоколебимый. Так мы беднеем собственной душой. Не защищен нежной и ранимой. А если снимешь маску, пустота, ведь ничего в душе и не осталось. Давным-давно по капле растиралась без веры, без любви и без креста. Но день придет, сам Бог оценит путь. Ты будешь взвешен, сам собой ты станешь. Не сможешь маской Бога обмануть. Все ты тогда перед Отцом предстанешь. А если снимешь маску, пустота, ведь ничего в душе и не осталось. Давным-давно по капле растерялась без веры, без любви и без креста. И каждый в нем актер. Все лица действуют, меняя маски лихо. Ведь каждый своей жизни режиссер. А жизнь уходит незаметно. Тепер ми маємо з нами гостя, брат Олег. Ходіть сюди, брат. Майовський, брат Олег, він послужить зараз піснями і скаже нам дещо, ми йому дамо трошки часу, він приїхав аж з України. Ну це ж так важливо. Хай Бог благословить, брат, і будь ласка, твій час. Слава Богу! Вам всім вітання з української землі. Хай Господь благословить кожного з вас. Я дуже дякую і маю можливість... що маю можливість сьогодні славити мого Господа Ісуса Христа. І для мене честь бути сьогодні в присутності багатьох святих. Слава Богу! Я дуже радий. Дуже радий. І знаєте ще, що радий? Через те, що Бог мене спас. Тому що насправді у мене все получалося і в світі. Я сам пишу пісні, пишу музику, пишу слова. І я був досить успішний в своїй творчості. Мої пісні на Україні виконували багато відомих, заслужених народних артистів України.
І в мене все було добре, але я єдине, що не перестаю дякувати Богу, що Він мене спас. Ви знаєте, в кожного своя дорога до Бога. Хтось через труднощі і випробовування приходить, хто у когось якісь є залежності. Ви знаєте, у мене просто було розуміння того, що без Бога не може бути сім'ї нормальної, без Бога не може бути життя. І я дякую Богу, що Бог дарував мені спасіння, що Бог мене врятував, і коли я зрозумів, що призначення музики не просто розважати людей, призначення музики не просто веселити людей, а призначення музики в першу чергу славити Бога. І призначення музики направляти людей до Бога. З того часу я пишу пісні, які би віддавали йому хвалу і честь. Я хотів би прочитати невеличке слово. Це Псалом 49-й. 14-15 вірш. «Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі. Я тебе порятую, ти ж прославиш мене». Хто з нас може сказати, що нас Бог не порятував? Написано, що коли ти покличеш до мене, я тебе порятую. Ми всі можемо зараз підняти руки і сказати: «Дякую Богу, Бог мене врятував». Але чи ми далі виконуємо те, що Бог каже? «Я тебе порятую, ти ж мене прославиш». І я не хочу багато говорити. Я хочу славити мого Бога, якого я люблю, якому я посвятив своє життя, посвятив свою творчість. Нехай буде прославлене Господнє ім'я на цьому місці. Слава Богу! Зірок золотих, аж до краю, як їх порахувати, не знаю. Той, що зорі створив їх в долоні, тримає він та зірка, що вже не згасає. Та щоб вічно я жив, Він життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені. Отця, я вин. Ісус, Ісус, Ісус. Я промовляю знов і знов. Ісус, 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 ти моя любов. Ісус, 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 я промовляю. Твоя
тепло й прохолода. Та щоб вічно я жив, ти життя положив за мене на хресті. Так мене полюбив, що гріхи всі простив мені. Великий наш Бог, всесильний наш цар, творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Я величаю Твоє святе ім'я, Господь. Я поклоняюся перед Тобою, визнаю, що Ти є всесильний Бог, Ти є мій Бог. Я дякую Тобі за любов Твою, яку Ти явив для кожного з нас. Я дякую Тобі за кров Твою, пролиту на хресті. Ти є великий Бог, я дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі за світло, яке Ти засвітив для нас, щоб ми горіли для цього світу, щоб ми були тим світлом на цій землі, Господь, і являли Тебе, Господь, дай нам світити, дай нам бути справжніми християнами, дай нам мати Твій характер, Ісусе. Ісус, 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 я промовляю. Господи Ісусе, дякую Тобі за любов Твою. Нехай та любов коріниться в нас, Господь. Дай нам прощати, як Ти прощав. Дай нам любити, як Ти любив. Дай нам жити так, як Ти жив, Господь. Дай нам одягнутися в Тебе, в Твій характер, в Твою любов. Слава Тобі і хвала Тобі. Ти є всесильний Бог. Я поклоняюся Тобі, Господь. Дякую Тобі за це. Слава Ісусу Христу. Знаєте, я довго думав, які пісні мені брати сьогодні. І я взяв одну пісню, яка називається «Я без Тебе безсилий, Господь». В Слові Божому написано: «Ті, що у Христа охрестилися, у Христа зодягнулися». Насправді дуже просте слово. Я його ще пам'ятаю з самого дитинства. Я ходив в греко-католицьку церкву, і мій дідусь був дяком. І бабця мене за руку водила, і я це чув на кожен Великдень. Співали, що ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Воно дуже легко співається в пісні, і дуже мало ніби про це написано, але цими простими словами
можна сказати, все, якщо ми насправді в нього задягнулися. Якщо ми насправді маємо його характер, якщо ми насправді прощаємо, тоді, коли вже неможливо прощати. Коли ми продовжуємо любити тоді, коли вже неможливо любити. Коли нема сили. Але Бог продовжував любити навіть тоді, коли висів на хресті. Я зрозумів одне, що мати характер Бога можна тільки за одної умови. Коли ми скажемо, Господи, я є ніхто. Господи, я без Тебе нічого не можу. Лише тоді, в Тобі моя сила. Лише коли ми визнаємо, що ми без Бога безсилі, тоді в нас Його характер. Написано, що вже не я живу, а живе в мені Христос. Дуже легко це сказати. Ну, чи насправді живе в нас Христос? Чи насправді ми прощаємо, як Бог прощав? Павло писав в другому посланні до Коринтян, 12 розділ. Сказав Бог мені, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Щоб сила Христова вселилася в мене. Значить, поки ми ще самі по собі сильні, вважаємо себе сильними, і ми можемо самі все робити, доти ми робимо своїми руками. А коли ми визнаємо себе немічними перед Богом, тоді сила Христова вселяється в нас. Я зараз буду співати пісню, і не хочу, щоб це була просто пісня, але хочу, щоб кожен з нас маємо час, 4 хвилини пісні, маємо час сказати Богу, Господи, я без Тебе безсилий. Я хочу діяти Твоєю силою. Нехай Твоя могутня сила діє через мене, і Дух Твій Святий використовує мене для слави Твоєї. Не для моєї слави, а для Божої. Нехай Господь кожного з нас в цьому благословить. Без Тебя я бессилен, Господь, будто связаны руки и ноги. Все куда-то исчезли слова, и я с правильной сбился дороги. Без Тебя я как тонкая ветка, что чуть-чуть еще держится клёна. Хоть она высоко, но не сможет, как прежде, вновь укутаться листьем зеленым. Я кричу и плачу, голос надрываю, делать что не знаю, прийти я умоляю. Помоги надежду, я уже теряю, без Тебя я умираю, Господь. Без Тебя я забытая книга, что написано гением слова. Хоть она драгоценна, смысл глубокий скрывает, но никто ее не прочитает. Я кричу и плачу, голос надрываю, делать что не знаю, прийти я умоляю. Помоги надежду, я уже теряю, без Тебя я умираю, Господь.
кричу і плачу, голос надриваю, діла, що не знаю, прийди, я умоляю, помоги надежду, я уже теряю, без тебя я умираю, Господь. Без тебя я бессилен, Господь. Без тебя я бессилен, Господь. Слава Богу. Нехай Господь нам поможе визнати свою неміч перед всесильним Богом, і тоді, я вірю, Його могутня сила поможе нам діяти в Дусі Святому. Слава Богу! Як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубі перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти нескінченний Бог Отець, нескінченний. Милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти. Даєш співатиму для тебе.
І тепер ми будемо слухати Слово Боже, наш гость із Заходу, із Портленд, Орегон. Сіатл, Портленд, Орегон. Нам треба побувати там, будемо знати точно. Брат Степан Касенюк, хай Бог благословить, будь ласка, буде говорити словом. Слава Ісусу Христу! Praise the Lord! Друзі, це добре, що старший проповідник говорить на молодіжному, чи не дуже добре? Is it good or bad that senior guy is speaking at youth service? Є в тому і добре, і може так. There could be something good about it. Ці молоді люди часто думають, що 50 років то вже досить такий старий чоловік. Young people usually think that when somebody is 50 years old, he's already really old. А якщо 60, то вже зовсім. And if he's 60, it's a write-off. Вони то, брат Муравський, не розуміють, що ми то такі самі в душі. They just don't understand that we are the same inside. В душі ми нічого не змінилися. We did not change inside. Душа людини не старіє. The soul does not grow old. Людина старіє, коли в серці нема Христа, немає цілі життя. One gets old when he doesn't have Christ in him. Тому ми завжди молоді душою. That's why we are always young in our souls. Ось ми сьогодні зустрілися з своїм другом молодості, з братом Максимишиним Олексієм, з пастором. I met my friend from back when I was young, brother Олексій Максимишин. Ми трохи згадували, як ми ще в Україні, тернопільська молодь приїжджала до Львова, львівська до Тернополя. We talked about memories that when Тернопіль visited Lviv. І ми говорили, колись тоді ми були такі молоді і гарні. And we said that back then we were both young and nice. А зараз тільки гарні. And now only handsome. Я хотів би сьогодні говорити про дуже важливе. I would like to talk about something really important. Навіть саме важливе, що є в людині. And I think the most important thing that is in human being. Так, ви правильно думаєте. Я сьогодні хочу говорити про серце. Yes, you were right. I want to talk about heart. Дуже знайоме місце Святого Письма, приповістки Соломона, 4 розділ, 23 вірш. Proverbs 4:23. Більше усього того, що бережеш, бережи серце твоє, бо з нього джерела життя. Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Я думаю, ви не раз слухали проповідь на цю тему, проповідь про серце. I think many times you heard a sermon about heart. І в Біблії дуже багато говориться про серце. And there's lots of stuff in the Bible about heart. Якщо ви маєте симфонію відкрити, ви побачите тисячі разів серце, серце, серце. You can open concordance and you will see thousands of times about heart. Тому що серце це дуже важливо. Because heart is really important. Мені здається, коли християни в перший раз зібралися, вони заговорили саме за серце. I think when Christians gathered together first time they were talking about heart. Кожна людина має своє власне серце. Every human being has his own heart. І воно безперервно б'ється в наших грудях. And it works constantly. Від зародження в утробі матері і до кінчини наших днів тут на землі. From conception to the end. Медична наука добре вивчила серце людини. And medical science knows a lot about heart of human. Як головний орган людського тіла. As the main organ of human body. Серце це свого роду помпа, яка помпує кров. Heart is a pump that pumps blood. А з крові подаючи кисень у всі клітини нашого організму. And blood brings oxygen to every cell in our human body. Кожна клітина дихає, і це дихання постачає кров. And every cell breathes by oxygen that is brought by blood. Забезпечуючи кровообіг, серце забезпечує життя. So heart providing circulation provides life. Замре серце, зупиняється життя. When heart stops, life stops. Тому зупинка серця для нас смертельна. That's why heart stop is lethal for us. Людське серце це майстерно створений м'яз. Heart of human body is a very skillful muscle. Кроводвигунний мотор. It's a circulation engine or pump. Оплутаний сіткою артерій, вен, капілярів. That is encircled by arteries and veins and capillaries. І волокон нервової системи. And fibers of nervous system. Через котрі вони здійснюють дуже тісний зв'язок з головним і спинним мозком. By which they cooperate with brain and spine. Функції цього органа, який зв'язує, з'єднує тіло і душу. And the function of this organ that has this connection between body and spirit.
or soul, він надзвичайно є важливий. The function is very important. І місце його в нашому організмі центральне. And the place it takes in our human body is central. Можна предположити, що серце через своє главенствующе положення в тілі, and we can think because heart is the main organ in the body, більше ніж весь наш інший тілесний склад, and more than anything else in the body, бере на себе такі головні властивості душі. It takes the responsibility or main qualities of the soul. Воно, можна сказати, є своєрідним таким заліпком, відбитком душі. We can say, we can call it as a reflection of soul. Я читав випадки, де описували люди, які пережили пересадку серця. I read stories that people about people that had heart transplants. Інші описували лікарі разом з психіатрами. Doctors and psychiatrists were describing all that. Про те, що вони переживали після того, коли їм було пересаджене серце. About their experience after they had heart transplant. Так одна дівчинка, якій було пересаджене хворе серце. So one little girl, when she had a heart transplant, від дівчинки долара, яка була вбита злочинцем, вбивцею. She received her heart from a donor, that another one that was killed by a killer. І потім вона розповідала, що вона переживала. And then she told everybody about her experience. Коли цей заліпок цієї дівчинки донора, so when reflection відбиток of this donor girl, він замінив в даному випадку серце хворої дівчинки. So when that organ replaced sick heart of the other girl, то її душа, яка була позбавлена свого перекладача для нервової системи, so the soul that did not have a translator for the nervous system, вона почула зовсім інший, але добре зрозумілий її голос. She still heard very familiar voice for her. Внутрішній голос. Inside voice. Який повідомляв їй про пересмерті страждання цієї дівчинки-донора. That told her about that dead girl pre-death experience. Вона переживала такі кошмарні сни, але в ясному такому баченні. She had those horror dreams that were really clear for her. І по тому, що вона розповіла, як виглядав цей злочинець, який її не тільки вбив, але перше зґвалтував. And now this girl was able to actually describe the killer that raped and killed that previous girl. І по цих прикметах можна було вже його знайшли потім. And according to those qualities they were able to find the killer. І нині ми чуємо, що серце наше фізичне, це всього-навсього є ця помпа, насос, який качає кров. And now we can hear that our heart is only a physical pump that pumps blood. Але напевно це не зовсім так. But it's probably not exactly. Воно має набагато глибші функції. It has much more important functions. Але подивимося на серце з духовної точки зору. And let us take a look at heart from spiritual point of view. Біблія говорить багато про серце. Bible talks a lot about heart. І про те, що серце є основним органом фізичного життя, знали всі автори Біблії. And all authors of the Bible knew that heart is the most important organ of life. А вони говорили і писали про серце не з біологічної точки зору. But yet they described heart not from biological point of view. А бачили в ньому центр духовного життя. But they saw a center of spiritual life in it. За їх свідоцтвом, серце – це центр духовного життя. Heart is the center of spiritual life. Це осередя всіх духовних і душевних сил людини. It's a point where all spiritual qualities of human being meet. Серце – це початок і корінь всіх наших діянь. Heart is the beginning and the root of all our acts. Все, що ми робимо, чи то ззовні, чи то всередині, робимо серцем. Everything we do outside or inside, we do it by heart. І без серця не робимо нічого. And we can't do anything without heart. Серцем віруємо або не віруємо. We believe with heart or not. Серцем любимо чи ненавидимо. We either love or not with heart. Серцем смиряється, серцем гордимося. We can be humble and we can be proud. Серцем примиряємося, серцем озлобляємося. We can get angry and we can reconciliate by heart. Серцем ми наближуємося до Бога і серцем віддаляємося до Бога. And through our heart we get closer to God and we go far away from him. Таким чином, чого немає в серці, того може немає взагалі. That's why whatever is not in our heart is just not there.
Віра, не віра, любов, не любов. Love or faith. А просто так, лицемірство, притворство. It could be just hypocrisy. Так ось серце. Серце як фізичний орган і серце як духовна інстанція. So heart as a biological organ and as a spiritual. Так як ми складаємося не тільки з нашої фізичної людини, але в нас є також духовна людина. But as we know, we are built not only from physical human body, but also a spiritual one. То ця духовна людина має своє духовне серце. So the spiritual human has its own spiritual heart. Згідно Біблії, серце – це наше внутрішнє, невидиме, сокровенне життя. According to the Bible, heart is our inside, hidden life. Що живе всередині нас і що відрізняє одну людину від іншої. That lives inside of us and differentiates between people. Серце – це форпост, це стратегічний пункт. Heart is a forepost, is a strategical point. Це столиця людської особистості, свого роду цитадель. It's a capital, it's a citadel of human personality. Щоб простіше сказати, щоб так навіть зрозуміли діти. So that we would understand and even kids would. Серце це як от мотор у машині. Heart is like an engine in the car. Вона може мати ходову частину, колеса, рульову систему. It can have suspension, steering systems. Але без мотора вона мертва. But without engine, it's dead. Її можна штовхати, її можна тягнути. You can push, you can pull it. Але вона мертва. But it's just dead. Так само серце. Серце може бути живим, і серце може бути мертвим. Same thing with heart. It can be alive or dead. Серце живе, це відроджене серце. Це нове серце, яке дає Бог. A live heart is a new heart that was reborn by God. А мертве серце – це невідроджене серце. And dead God is the one that was not born again. Живе, відроджене, оновлене серце дає Бог. New, renewed heart is given by God. Він обіцяв, і дам вам серце і нове, і нового духа, дам вам у ваше нутро, і викину камінне серце із вашого тіла, і дам вам серце із плоті, говорить Єзекіль. Ezekiel says that God will replace your stone heart with the flesh new heart. Це серце створюється через народження звище. This new heart is created by being born again. В серце проникає Слово Боже і Дух Святий. Word of God and Spirit of God gets into the heart. В серці відбувається покаяння, переміна до кращого. Repentance and changes towards good happen in the heart. Серце поселяється Дух Святий. And Holy Spirit lives in the heart. І серце стає Божим храмом. And heart becomes a temple of God. Серце виконує 4 функції. Heart functions has 4 functions. Запам'ятайте 4 функції. Remember those 4 functions. Перше це розумову функцію. First is a mind function. Серцем думають. Or thought function. People серцем can think about. Серце аналізує, серце планує. Heart can analyze, it can plan. Пам'ятаєте, Ісус сказав: "Чому ви думаєте погане в серцях ваших?" Jesus said, "Why do you think bad in your hearts?" Друга функція це функція волі. Second function is a function of will. Є люди з сильною волею, є слабкою волею. There are people of strong will and weak will. Але в серці відбувається рішення, вибір. And decisions are made in heart. Серце подібне до руля корабля. Куди він поверне, туди він буде йти. Heart is like a steering wheel of the even big ship. Тому це дуже важливо. That's why it's so important. Третє. Серце там, де зароджуються почуття, емоції. Emotions are being born in the heart. Емоції це також дуже важливо. Emotions are very important as well. Тому що серцем радуються, серцем сумують, серцем люблять, ненавидять. Through heart we rejoice, we enjoy, we hate. Серцем бажають. Heart can desire. І без почуттів, без емоцій люди перетворюються в сухарів, законників. And without emotions, people turn into stone people. Емоції дають вдохновіння, вони заряджають, вони надихають на подвиг. Emotions can actually inspire us for heroic things. Але негативні емоції, вони приводять до поганих вчинків. But negative emotions bring us to bad deeds. Тому як дуже важливо, коли людина вміє контролювати свої емоції, свої почуття. That's why it's so important for human being to be able to control emotions and heart. І четверте, серце виконує функції совісті. And fourth, heart has a function of consciousness. Молоді люди, може підлітки тут є. Young people or teenagers that are here. Ви знаєте, переживали таке, що коли ви щось зробили недобре. You probably experienced when you did something wrong.
заборонене. Something forbidden. Ну, може, про це навіть ніхто не знав, ні батьки, ніхто інший. And maybe nobody found out about it. І було таке, правда, що ви чули, що вам так неприємно, до кори сумління. And you probably had this bad feeling inside. Це голос Божий всередині людини. Совість – це голос Божий. That's your consciousness, that's a voice of God inside of human being. Це є робота совісті всередині, в серці. It's a work of consciousness in the heart. І як дуже важливо, щоб совість була чиста. And it's so important to keep that pure. Щоб вона була жива. So it would be alive. Щоб вона не була пошкоджена, щоб вона не була спалена, щоб вона не була мертва. So it wouldn't be burned, it wouldn't be dead. По цій причині кожен християнин повинен звернути увагу на своє серце. For this reason, every Christian has to pay attention to his heart. А всередині серця на роботу розуму, волі, почуттів і совісті. About all these functions. Всі вони можуть або допомагати Духу Божому в його роботі над душею, або перешкоджати йому. We can either help the Spirit of God or stop the Spirit of God. Серце також людини – це поле битви. Heart is a field of battle. Достоєвський писав: диявол з Богом бореться, а поле битви – серце людини. One Russian poet said that God, the devil fights God and the heart is a battlefield. І до кого воно нахилиться, той і заволодіває ним. And whichever way the heart turns, the one wins. Це подібно, як в сім'ї один хлопчик, який встряв дуже таку неприємну справу, і батьки розбиралися, хотіли його наказати. It was the same as it was in one family where a little guy did something wrong and parents were trying to help. Він так пояснював невинно, каже: "Я не хотів туди йти, я просто вийшов і хлопці мене почали кликати". He said, "I didn't want to do it, but as I came out, guys called me". Я думав, що мені робити? And I thought, "What should I do?" І ось сатана мене в одну сторону тягне, а Христос в другу. And Satan pulls me one way and Christ pulls me the other way. І сатана перетягнув, я ж не винуватий. And Satan won. It's not my fault. Ви знаєте, куди людина нахиляється, той і перемагає. You know, it's human's will which way your heart will lean. Тому Слово Боже говорить: не давайте місця дияволу. That's why the word of God says do not give room for devil. Тобто в нашому серці це місце. It means in your heart. Нехай ваше серце завжди буде нахилене до Бога. Let your heart lean always towards God. Так як серце, за словами Слова Божого, є саме найважливіше, що потрібно берегти. And as according to scriptures, heart is the most important thing to take care of. Ми повинні відповідально відноситися до цього. We should be responsible about it. Є багато речей, які люди дуже дорожать, які дуже бережуть. There are many things that people really evaluate and appreciate and take care of. Це якісь дорогоцінності, там каміння дорогоцінне, це можливо цінні картини, акції, цінні папери. Could be jewelry, could be anything or papers or anything. Нерухомість наша, багато чого іншого. Real estate and everything. І люди дуже стараються це берегти. And people try to really stick to it and keep Але то не так страшно, як ми щось з цього загубимо, втратимо. It's not as bad if you lose one of those. Але ми повинні стояти на сторожі, щоб не втратити великої дорогоцінності нашого серця. But we always have to be beware not to lose the most precious thing of our heart. Тому що його втрата, розорення, воно може обернутися для нас непоправимою бідою, катастрофою, банкрутством. If we lose heart, it can literally bankrupt us, it can be lethal for us. Тому більше всього, що бережеш, бережи серце своє. So, above all else, guard your heart. Від яких небезпек, від чого нам потрібно найбільше берегти або захищати наше серце? From what kind of dangers should we protect our heart? В посланні до євреїв в 3 розділі сказано, щоб серця ваші не затверділи через підступ гріха. Hebrews 3 says that your hearts should not be hardened because of sin. Тобто перше, ми повинні берегти своє серце від затвердіння. So number one, we should keep our heart from being hardened. Як ми бачимо, гріх робить ожорсточення серця. And as we see, the sin does that. Гріх робить серце твердим і непідступним. Sin makes heart hard. Спочатку, коли людина не вернулася до Христа, коли вона народилася звище,
When somebody was born again and came to Christ, є таке серце м'яке, чисте, чутливе. The heart is really pure and sensitive. До всякої неправди, до всякої нечистоти. To every lie, every filth. Воно тремтить, здригається від одної тільки думки про якийсь гріх. It shakes when it hears about sin. Але буває, коли людина далі живе, вже в християнстві, але коли вона не пильнує, коли вона втрачає зв'язок з Богом, коли Дух Святий не працює над нею. But when the same heart is losing connection with God and human the personality is not watching it, людина починає ослабівати. That one gets weak. Вона спочатку робиться лояльною до якихось таких, здавалося б, невеликих гріхів. Then they the person compromises to those little sins. Там сказав неправду, там якусь передав плітку. One little lie there, one gossip there. Там вислухав анекдот, а там підписав фальшивий папір. Heard a bad anecdote somewhere and then signed a fake paper somewhere. І потім вже подивився аморальний фільм. And then watched immoral movie. Віруючий втрачає первоначальну обережність, чутливість до гріха. Believer loses that first true sensitivity to sin. А починається все непомітно, повільно. And everything starts really slowly and unnoticeably. Це подібно замерзання води у зимову ніч десь на річці чи в ставку. It's very similar to the process of water being frozen somewhere in the lake. Спочатку появляється дуже тоненька плівочка. First a little film appears. Але з кожною годиною ліс стає все товщим і товщим. But then with every hour this ice gets thicker and thicker. Аж поки не перетворюється в грубу і холодну кригу. And then it just turns into one huge. Коли серце одіває ожесточення, то гріх уже не викликає колишньої гіркоти і печалі. So when heart becomes hardened, it doesn't feel all this bitterness of sin. Коли серце було ще чистим, коли воно було правильним, when like it was before when heart was pure. То коли людина і так, знаєте, якось необачно зробила якийсь гріх, якось впала в якусь нечистоту. So when person uncarefully sinned or did something wrong. Така людина не мала спокою, вона переживала, вона мучилась по ночах, може подушку обливала сльозами. That person was suffering and struggling and crying probably. Вона сокрушалася, каялася в молитві Богу. Was broken hearted and was repenting to God in prayer. І тільки коли сам Ісус через покаяння очистив її серце знову. And only when Jesus himself through repentance cleanses the heart. Вона знову отримала цю радість спасіння. That's when the person receives the joy of salvation again. Ви знаєте, тому що гріх це є якраз ця печаль ради Бога, про яку пише апостол Павло в одному із послань. Because sin is that bitterness because for God. Тому як важливо, коли віруючий і впаде в якийсь гріх. So it's so important when believer even when he sins. А ніхто від того не застрахований. And nobody is secured from that. Важливо не запускати цього, не відтягувати свого покаяння. It's very important not to push your repentance away. Я знаю один такий випадок. I know one case. Коли чоловік досить був добрим віруючим, when one believer he was really true believer. Але одного разу на роботі він впливом своїх співтрудників участвував в п'янці. But once when he was at work he was participating in this alcohol party. Це його засмутило, він це мучило його сумління. And it made him really sad, his consciousness was condemning him. Але він ніяк не мав відваги, щоб дійсно визнатися, покаятись. But he never had courage to repent in that. І тоді сатана підкинув йому таку думку. So devil gave him a thought. А ти зроби це ще раз, і ти вже не будеш сожаліти. Just do that again and you will not regret it. І одного разу, коли він йшов, і був відкритий буфет. And once he was walking by open bar. І він зайшов туди і знову пив алкоголь. So he entered that place and started drinking alcohol again. І той чоловік більше ніколи не сожалів про це. So that person never ever regretted about it. І він закінчив своє життя як останній п'яниця.
And his life ended as a horrible alcoholic. Раніше був добрим, дуже віруючим. But before that he was a really good believer. Гріх, який не викликає печалі, повторюється знову і знову. Sin that does not make you sad happens again. Спочатку чоловік спотикається і падає, а потім добровільно лягає сам. First somebody just stumbles and falls, but later on he just lays down willingly. Спочатку гріх хапається за чоловіка, потім чоловік хапається за гріх і ганяється за беззаконням. First sin pulls the person, but after person pulls the sin. Перший раз він був жертвою, другий раз він вже став добровільцем. First time he was a victim, second time he was a volunteer. Друга небезпека гріха, second danger of sin, це самообман. Is a self-deceivement. Кого з нас не обманювали? Who was not lied to here? Але набагато гірше, коли ми самі себе обманюємо. But it's much worse when you lie to yourself. Тому що якщо хтось нас обманює раз, два, ми тоді стараємося вже не довіряти, захищатися. Because when somebody else is lying to you, you just try to kind of protect and stay away from the person. А коли ми самі себе обманюємо, скажіть, хто нам цьому допоможе? But when you lie to yourself, who can help you in that? Згадайте, коли ви щось робили недобре. Remember when you did something wrong. І ви оправдовували ваш поступок. And you were trying to justify what you did. Ви в душі всередині говорили: "Ну, Бог добрий, Бог простить". Inside you were telling yourself, God is good, he will forgive me. Сьогодні всі так живуть. And today everybody is doing that. Ну ти ж такий звичайний, ти там не спереду, ти не служитель, ти рядовий. You're not a special, you're not a minister. Для чого тобі привселюдно каятися, йти і сповідуватися? Why do you have to publicly repent and confess? Прийде час, покаяться, перед смертю покаяться. When the time will come, or even before death, that's when you can repent. І так люди обманюють себе. And that's how people lie to themselves. Молоді думають, коли вони приймуть хрещення, вони почнуть вже покаятися, почнуть жити по-іншому. Young people think when they will be baptized, that's when they will change their lives. Але це небезпечна дорога. Слово Боже говорить: не обманюйтесь, Бога смійний бути не може. But that's a very dangerous path. Bible says do not be lie to yourself. God cannot be mocked. Бо що посіє людина, те й пожне. For whatever man soweth, he shall reap. І третя небезпека. And the third danger. Це занечищення, забруднення серця. Is стає брудним, як це. When heart gets polluted, defiled. Бог хоче, щоб серця наші були чистими. God wants our hearts to be pure. Він нам подарував чисте серце. He gave us, presented us a pure heart. Через що наше серце забруднюється, стає брудним? By what our heart becomes polluted, becomes filthy. Через гріх. By sin. В наших думках. In our thoughts. В наших словах. In our words. В наших діях. In our acts. Може через інтернет. Maybe through internet. Через комп'ютерні ігри, через відео. Through video games, through computer. Через погані наші слова і поступки. Through our bad acts and words. Наші серця стають забрудненими. Our hearts become polluted. І це небезпечно. And that is very dangerous. Ми можемо думати, ну, то щось таке незначне. We can think it's really insignificant. Але я вам скажу, якщо у мішок з картоплею, з доброю картоплею, кинути одну-дві гнилі картоплі. But I'll tell you, if in one sack of good potatoes you will put two or one rotten potato, то пройде небагато часу. In a short time. І вся картопля почне загниватися. All of the potatoes will be rotten. Це такий принцип гниття. That's the principle of right. Ісус Христос сказав, що тільки чисті серцем Бога побачать. And Christ Jesus said that only those that are pure-hearted will see Jesus. Я не знаю, чому я говорю вам сьогодні це. I don't know why I'm talking about this tonight. Але я знаю, що це дуже важливо. But I know it's very important. Я знаю, якщо не зміниться наше серце, ми не змінимося. I know if our heart will not change, we ourselves will not change. Ми, знаєте, ми думаємо, ну що ми ж добрі люди. We think we're good people. Але ви настільки добрі, наскільки доброти в нашому серці. But you are as good as your heart. Ми є такі, яке наше серце. We are as our heart is. Часто наші серця затвердівають. And very often our hearts get hard. Коли ми повертаємося, у нас така іноді ностальгія є за минулим. And sometimes we have this nostalgic feelings for our past. І цьому можна зрозуміти. And we can understand that. Я дивлюсь сьогодні віруючих, які стали такими більш твердішими.
I noticed today that believers became somehow harder. Я так дивлюся, я бачу, що ми вже, ну, розучилися плакати перед Богом. And as I'm watching, I see that less of us are crying before God. I'm just talking about myself first. Був час, коли я почув якусь істину, коли я почув слово Боже чи якась особливо помазана пісня, я сокрушався, я плакав, я щось мені робилося, щось переверталося в душі. I remember when I would hear a good song or something, I would start crying, I would be heartbroken. А сьогодні буває, ви знаєте, як кажуть, мене пушкою не проб'єш. But today it's just nothing can penetrate my heart. Я не знаю вашого серця. I don't know about your heart. Я знаю своє серце. I know my heart. Я знаю, що Господь хоче моє, щоб я беріг своє серце. I know that God wants me to take care of my heart. Отож, більше всього, що бережеш, бережи серце своє, бо з нього джерела життя. Above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Молодь, яким чином найкраще ви можете зберегти своє серце? Young people, how can you protect or save your heart in the best way? Віддати його Ісусу. Just give it to Jesus. Віддати Ісусу. Give it to Jesus. Він говорить: "Син мій, серце мені дай." He's asking, "My son, give me your heart." Заважте, хто просить? Нас просить Творець. Pay attention to that. The Creator is asking. Той, який нас створив. The one that created us. І він просить свого творіння, просить людини. And he is asking his creation. Для чого? Можна подумати йому, моє серце таке негідне, таке брудне, таке недобре. We can think, why would he want my filthy, polluted heart? Але він його просить. But he's asking for it. Знаєте чому? Тому що він любить наше серце. You know why? Because he loves our heart. І коли ми його принесемо до нього, в його лабораторію, and when we bring it to his lab, в його руках воно буде змінене. In his hands it will be changed. І він нам поверне його іншим, новим. And he will return it back to us renewed. Він просить знову і знову: "Сину, дочко, серце мені дай." And he's asking again and again, "My son, my daughter, give me your heart." Я віддав для тебе все. I will give everything to you. Я віддав своє життя, я віддав свою кров. I gave my blood, I gave my life for you. Я віддав своє серце. I gave my heart. Я віддав все. I gave everything. А я прошу у тебе тільки серце. And all I'm asking you is your heart. І дуже важливо, щоб ми віддали Ісусу все своє серце. And it's very important that you will give your heart whole, completely. Не половину серця. Not just partially, part. Знаєте, сьогодні молоді люди дуже хочуть так жити, щоб половину серця Ісусу, а половину цьому світу. Unfortunately, these days young people want to live, you know, part of my heart will be in this world and half heart in Jesus. Одною ногою в церкві, одною ногою в світі. One foot in church, one foot in this world. Але з Ісусом це не получиться, з Богом. It's not going to work with God. Тому що він прийме тільки наше все серце. Because he will only accept your whole heart. Дияволу достатньо і половини серця. Satan is satisfied with just half heart. А Ісусу треба повністю, тому що він його любить. But Jesus wants whole heart because he loves. Тому що половинчате серце це мертве серце, роздвоєне серце. Because partial heart is a dead heart, it's a split heart. А Ісус heart. Хоче, щоб наше серце було живим. But Jesus wants our heart to be alive. Ви знаєте, я б сказав, ми сьогодні повинні просто бігти до Ісуса, нести наше серця. I'll tell you that today we have simply run to Jesus and bring our hearts. Щоб він нас змінював. That he would change us. Не тільки тоді, коли ми вперше йдемо, коли приходить час, ми навертаємося до Ісуса, наше перше покаяння, це добре. Not only when our first repentance happens or. Але й знову і знову, коли голос Духа Святого звучить до нас. Коли йде призив, і Господь говорить до нашого серця, but, нам потрібно нести його до Ісуса. But again and again, when God's voice is sounding, altar call is happening, we have to bring our heart to Jesus. Тільки таким чином ми зможемо його зберегти. Only in that way you can save your heart. Не своїми зусиллями, не своїми стараннями. Not by your own efforts. Наші старання повинні бути в тому, щоб віддати, постійно віддавати своє серце Ісусу. All our efforts have to be towards giving our heart to Jesus. Давайте ми встанемо. Let us rise. Перед нашою молитвою. And before we pray. Я хотів би звернутися до тих, хто відчуває, що його серце потребує змінення. I'd like to address all those that have this feeling that my heart needs to be changed. Очищення, оновлення. Needs to be purified, needs to be renewed. Може був такий час, коли ваше серце було таким чистим, таким добрим, таким чутливим. Maybe there was a time when your heart was pure, sensitive.
Коли ваше серце, воно чуло цей голос Духа Святого, ви мали живий контакт з Богом. When your heart was able to hear the voice of the Holy Spirit, you had this living contact with God. А це тепер щось втрачено. And now you lost something. Сьогодні в цей вечір. And tonight. Ти можеш вийти сюди до вівтаря. You can come up front here. Тут є невидимий вівтар. And there is unseen altar here. Для того, щоб принести своє серце Ісусу. That's where you can place your heart for Він Jesus. Він є присутній тут Духом Святим. He's present here in Holy Spirit. І Він говорить до мого і до твого серця. And he talks to your and my heart. Ми нуждаємося в ньому. We need him. Там можете зіграти мелодію трошки. Зараз ми будемо молитися. And now we're going to pray. І під час цієї молитви. And during this prayer. Якщо ви хочете, щоб за вас помолилися служителі. If you would like ministers to pray for you. Це може твій сьогодні вечір. Maybe this is your night. Де Бог може зробити велику переміну в твоєму серці. Where God can make a great change. Переміниться твоє серце, переміниться твоє життя. In your life and your heart. Ти будеш мати благословення від Бога. You will have blessing from God. Це дуже важливо. That's very important. Молодь, це дуже важливо. Young people, it's very important. Діти, це дуже важливо. Kids, it's very important. Дорослі люди, це дуже важливо для нас. Adults, it's very important for us. І навіть старшим це дуже важливо. Even for seniors, it is very Не будемо important. Безпечними. Let us not be... Не будемо ніколи обманювати себе. Let us not be careless and lie to ourselves. Не допустимо втрати нашого серця. Let's not lose our hearts. Будемо берегти його. Let's save it, let's keep it. Несімо його Ісусу. Let's bring it to Jesus. Давайте будемо сердечно молитися. Let us pray sincerely. А хто бажає вийти сюди схилитися? And whoever wants to come up front. Я бачите, рядом з вашим пастором. Right next to your pastor. Є місце біля вівтаря. There is still room at the altar. Ісус є тут. Jesus is here. Він є присутній серед своїх дітей. He's present among his children. Ми відчуваємо його присутність. We can feel his presence. Давайте вже молимося. Let us pray. Молимося, молимося, щиро молимося. Let's pray sincerely. А кого торкається Дух Святий? And Holy Spirit is touching. Ви можете виходити сюди. Then you can come up front. Ця молитва може дати вам нових сил. This prayer can give you new strength. І дати вам нове серце. And give you new heart. Алілуя. Алілуя. Дух Святий, небесний голос. Дух Святий, на коні ветер. Дух Святий. Святой ты Духу сыновления, Дух Святой ты радуешься, Дух Святой даешь ты вдохновение и любовь от Отца. His life excited. Come over here. Can you come over here, please? You. Come over here, please. What's your name? What's your name? Melanie. Melanie. How old are you? Nine. Why did you come forward? For God to forgive me. For God to forgive me. You're only 9 years old. How many sins do you think you've done? I don't know. You don't know. That tells me that I have to come 20 times more, or whatever, many times more than she is to the front. We should be like little children. If their consciousness is speaking to them, they're coming forward. God bless you. God bless you. Jesus forgave you. He forgave you. Believe that. He loves you so much. Thank you, Melanie. This is an example, as Jesus said, be like children. She's 9 years old and she came because Holy Spirit convicted her to come forward. God forgives you. Believe that. God bless you. God bless you, girls. God bless you all. Хай Господь благословить нас всіх. Давайте ми так стоячи подякуємо всі разом. Прославимо Бога за той, який прекрасний має.
доброго, прекрасного Бога. Господь, я прекрасний Бог. Ми схили наші голови. Господи, щира подяка тобі, як твій раб, Господи. Щиро дякую тобі за цю конференцію, яку ми маємо. І так далеко, як зараз ми маємо її, Господь, до цього часу. Ти напоміг, ти благословив, Господь, ці зібрання. Там, Господь, братів, сестер, тут, ти благослови всіх. Hallelujah, Jesus, we thank you for being with us, Lord, for being faithful to us. You said you will be with us forever, till the end of this age, oh God, and you are with us, Lord. Hallelujah, we thank you for this. We thank you for this night that we could spend with you in your presence before you, Lord. We ask you to bless, Lord, us for tomorrow, and even when we're going to have fellowship downstairs, bless every youth, every child. May your Holy Spirit be with every one of us. In Jesus' name we pray. Благослови цю їжу, Господь, яка там буде. Ми в ім'я Ісуса прославляємо Тебе і дякуємо за неї. Амінь. Амінь. З миром Божим. Благослови. Дякуємо всім, що прийшли. God bless you.